Всіх вітаю на каналі Кінозетрак. І в нас є продовження рубрики «Від бомжа до мільйонера». Ми вже багато пройшли, тому тут в принципі стає все зрозуміло. Тому сьогодні зробимо один з таких не заключних рейсів, будемо ще їздити, але поміж тим, як нам буде підніматися рейс, рівень, нам не буде потреби щось записувати, тому що від рівня до рівня треба трошечки поїздити. Коли піднімається рівень, відкриваються різні запчастини і так далі, і так далі. Зробимо зараз рейс, проаналізуємо, подивимося всю статистику і зробимо висновки. Чи можна за 10-11 рейсів вийти фактично в свою імперію. А зараз йдемо на ринок перевезень і візьмемо таке коштовне замовлення. Воно знаходиться в Касселі. Тут пряма дорога в Гамбург, так що повеземо цей високотехнологічний пристрій туди. За це дають багато XP. Тому програмуємо у GPS. Нічого. Піде. Вона у нас трохи прокачана. І робимо швидке переміщення, щоб там не їхати. Кассель 379 євро. Добре. Все, перемістилися. Можна безкоштовно це робити з допомогою, але ми трошки тратимо, то нічого. То невеликі витрати. Так, наш рулік працює. Добре, наша ціль є де? Дивимося десь недалеко, туди треба чуть-чуть проїхати, так? Заодно, якщо треба щось відкрити, відкриваємо. Тут нічого нема, бо це маршрут знайомий, ми не їздили туди вверх. Ми його зараз скоренько зробимо і це все підсумуємо. Тож, поїхали. Так, нам направо. Направо і тут теж направо. І тут теж направо. Тут наліво. Пропускаємо, якщо хтось їде, нікого нема. Направо. Але маємо всіх пропустити. Так, трошки, мені здається, руль трошки дергається, правда, більше? Може, тому що він старенький. Добре. Зараз доїдемо, я там трошечки поміняю деякі значення. Так, дійсно сильно дергається руль. Так, деребіжіть, ну секундочку, давайте в налаштування. Щось я тут міняв, не пам'ятаю що, і воно, бачу, стало гірше. Геймплей. Геймплей керування. Мертву зону треба хоча б 5 поставити. І ще налаштування самого драйвера. Тут треба що? Defaults. Окей. Все, їдемо. О, тепер стало приємніше. Трошки по ямах деренчати стало. Це дьоргання то на ямах. О.
Треба його забрати або зробити меншим. Зараз ми знову зайдемо. Налаштування скоренько зробимо його приємнішим. Просто на 50% поставимо. Або на 30%, плюс-мінус, ті ползуночки. Окей. Окей. Так, ну нам ще трошки. Тут направо. Ні, тут прямо, а потім направо. Стоп. Ну, буде це, відкриються деталі, зразу піднавернемо і що треба зробимо. Я вже її підлаштував трошки ту машинку. Якщо вона вже має то все тягнути. Ми щось довго їдемо, вам не здається? Направо. Є, десь, все правильно. Ми там бачимо червоним напротив. Горить і машина не їде. Все, зелене, нам зелене і ми поїхали. Так, 60 то забагато. Ну, вона набирає відразу, коли не вантажена. Не завантажена, верніше. Там карта кінчається. Трошки так, піддьоргує. Так, і що? Де ми приїхали? Нам треба сюди отим зігзагом. Чик-чик. Якось так, так. Раз. Раз. Тут ми були. Знову повеземо ту штуку. Важку. Так, тут можна ввести за десятку 290 і 290 за... Ну це буде легше, бо він трошки вущий. Може ковшик повеземо? 1000 різниці, ну не 1000 з чимось. А до речі, нас тут зараз заправлять і брік-тайм, дивіться, показую. У нас пального вже мало і брік-тайм 8 годин. А ми зараз візьмемо цей вантаж і нас заправлять і обнулять брек-тайм. Якщо і їх спідують багато, тому важливо такі вантажі возити. Що веземо? Той ковш. Ціна в принципі не дуже грає роль, але трохи і грає. Ковш виглядає менший. Туди само. Але ціна менша. Ну, треба ліпше більшу трохи ціну. Так що беремо ту штуку. Добре. Дивимося ролик. Ну ніби. Ніби все по мінімуму.
Тут знов зараз буде вивернути. Нелегко, але... Ролик дуже гарний. Все, знаємо, поїхали. Ну, рушаємо нормально, без проблем. Просто треба по дзеркалах гарно дивитися. Зараз трошки руль щось підглючує. Так, ніби все добре. Так, поїхали. Машина з часом зношується по проценту, так що воно все своє дає. В темноті, правда, важче тими габаритами керувати, ну, але що ж зробити? Ого. Виїжджаємо. Та ніби проїжджаємо. Так, в притирку. Вона така масивненька. Тут, щоб справа не зачепити, беремо трошки лівіше. А потім беремо правіше і тут вивертаємо. І даємо сюди лівіше. І тут даємо правіше. І все. І пігнали. Тільки сильно не розганятися і дуже легенько на поворотах. А так, проблемки нема. Дивіться, повний бак у нас є і повний бак і обновлений брейктайм. Так що все вигідно возити ті вантажі. Трохи слабенько витягуємо вверх, ну нічого. Так, тут трошки можна і розігнатися, зараз повороти, там все прямо. І його треба чуть-чуть підганяти, бо він їде так, як ми їдемо. Всіх зупинили, світлофори нам не перешкода. Йдемо на червоне, на зелене, на жовте, на яке хочеш. Чуть правіше. Щоб зараз не возмущався, що я не слідкую. А ми їдемо на червоне, на жовте. Там будемо скидати на 30 і повертати наліво. Отут ми маємо проїхати теж важка ділянка, але я думаю проїдемо. Беремо лівіше, потім беремо правіше. Дивимося на знаки. Справа зліва. Проїжджаємо.
Тепер знак не зачіпаємо. Ні, не зачіпаємо. Ми вже професійно тут робимо. Тепер той знак не зачепити. Беремо прямо. Беремо прямо. І максимально тут притискаємося до цього. І дивимося в дзеркало, вроді би минаємо. Так, минаємо. Все. Дві найскладніші ділянки ми просто проскочили, бо вже їдемо третій раз. Ну тут що, тут все по фіншую. Дуже чутливий руль, не знаю, чому він такий став чутливий. Може щось в налаштуваннях треба. А ну, тут була чутливість керма. Нелінійність, чутливість. Може на 0, а нелінійність на 20. Може отак в мене було вроді. А ну тепер. О, тепер краще. Добре, беремо 50. Там на розворот поїдемо зараз. І напряму. Тут теж треба на знаки вважати. Трошки приторможуємо. Є оцей знак і там той знак ми об'їхали. І це зараз теж мали би об'їхати. Дивимося в дзеркало. А він далеко, навіть його не видно в дзеркалі. Так, тепер не зачепити поліцію, бо тут такий вузькуватий виїзд. Так, не зачепили, добре. Все, тепер пігнали. Розгончик. І вперед. Ага, там ще спереду є пара машинок. І тут такий вузькуватенький переїзд. Просто дивимося по зеркалах, щоб ми більш-менш посередині їхали. Так. Ну все, розганяємося. Тут вже дорога пряма. Тут дуже легенько треба повертати, щоб нас не викинуло з дороги. Бо важкий вантаж все-таки як не крутий. А, воно само приторможує, бо машина перед нами. Або тому, що не може тягнути. Швидкість падає, так, швидкість падає і затягує. А нам ще трошки є дорога. Автобаном. Ну то нічого.
Вже не страшно і не так далеко. Все, тут вже розгончик і вперед. Вже світанок на носі. Ну, якщо не маєте спецгруза, на одну ігру більше поіграєте або на дві. Так, за плюс-мінус 10 ігор ми вже піднялися в нормальну імперію. Що він не розганяється? Іде рівно 45. Скинемо. І знову наберемо. О, тепер пішов розгончик. На поворотиках обережненько. Набрали 80 з горки. Як ти так тормозиш перед носом? Но. Взяв перед носом, затормозив. Так, може все-таки вирублю ті налаштування. Щось він трохи піддергується. Профіль глобальний. І тут все треба десь на 0 поскидати, не знаю. Ось так може. Ну, пробуємо. Ну. Тепер руль не є важкий. Легенько повертається, бо моторчик заважав повертати, але піддергування появилися більші. Нема чого нас обганяти, толився там ззаді якийсь. Бачу, велика машина їде. Чуть-чуть плавніше ніби стало, так, плавніше стало. Так, вроді стало плавніше. Ось заодно і відрегулювали кермо плюс-мінус в рейсі. Такі машини їздять, а чому їх не можна взяти? Тому що так там треба на набойщиках, але вже якщо зроблять автобуси, то вже можна і бетономішалки брати, якісь тенти, тандеми, БДФ-ки. Так що, щоб не витрачатись на заправочку $1000, везете спецгруз і вас заправляють. Лайфхак. Він знов тормозить. Бо там всі тормозять, а чому вони тормозять? Що там за
Поліція з мігалками, вони всі приторможують. Є таке на таких їх виїздах. Розганяємося, щось він помалу їде. Проїжджаємо якесь місто, Ганновер, а нам їдемо в Гамбург. Їсти гамбургери. Так, ми його проїжджаємо, їдемо прямо. Він більше не розганяється. Давайте його розганяти. Вже є моторчик трошки, там капіталка коштує 160 тисяч. Так що просто варто бушну другу взяти, напевно, і все. За пару тисяч більше. Якщо так дуже зноситься. Напевно, спрацьовує цей в мене наставлений. Відстань до машини воно тримає само. Автоматичну скорість. Безпечно відстань тримає. Бачать мигалки і всі приторможують через ці мигалки. Чого ж він не розганяється? Алло. Щоб був адаптивний контроль нажитий, напевно, так. Угу. Адаптивний круїз. А тепер не адаптивний. Адаптивний, а тепер навпаки адаптивний. Він натискається, коли є не адаптивний, ясно. Ти знов починаєш приторможувати. То може просто XP-шки зняти. Треба за ним їхати. Треба їхати за ним. Ну все, розганяємось. Там подивимося. Нам ще трошки. Рейс недовгий. Що, знов приторможує. І наша машинка приторможує сама. Знов там поліція, вони всі тормозять. Знижують швидкість. Та поліція, яка там стоїть, тільки заважає нормально їхати.
Бо той весь трафік іде, він нам більше заважає, чим той, що звідти би виїжджав. В общем, якщо є розвилочки, то воно є ризик, що воно буде приторможувати. Беремо це до уваги. Але 200 км, 300 майже кілометрів маємо їхати. Ну нічого. Заїдемо. Не перший раз. Нормально, 75. Нормально. Під 80. Тут зараз знову розвилка і знову можуть приторможувати. Хоча ні, там нема такого виїзду. І тільки вниз з'їзд. Ні, є поліція, але не приторможує. Аби нічого не в'їхати. Та слідкуємо, слідкуємо. Вже 2 рази мали в'їхати в того, що перед нами. Чи поворот, а не повертає. Йдемо за ним і тепер повертаємо за ним. Пригод таких нема. По дорозі, все спокійно. Ну було 2 пригоди, 2 рази чуть не в'їхали. Зафіксуємо то в шорцах. Ще трошки по карті показує. Так що ще небагато. Треба обережно на 80, треба взагалі дуже обережно підрулювати дуже легенько. Що більше рульнеш, зараз тебе закине. Підрулювати взагалі чуть-чуть легенько кермом. Легесенько підрулювати, легесенько. Все, на 80 ми собі летимо нормально, ніхто не мішається. Так, що він тормозить? Що тормозиш? Що тормозиш? Що ти тормозиш? Поняв? А давай вже повертай. Він так спеціально, щоб я знизив швидкість перед поворотом. Учитель. Взагалі на тормоз нажав. Ну і по якому то?
по якому ти їздиш, сам створюєш аварійні ситуації. Ну, от такі вони є. Треба вміти за ними їхати. Так, тут можна буде 50, по Гамбург. Або навіть 80. Так, тут машини нас пропускають. Трошки для міста і 50 забагато такою махіною. 45 давайте поставимо. П'ятдесят. 30, бо там поворот. Ну, повороти не страшні. Так, легенько. Побільше сюди, а потім побільше сюди. Потім сюди і на центр. Отак. Добре. Все, ще чуть-чуть нам. Зараз наліворуч. Тут ми пролітаємо. Спокійно. Так що все окей. Все туди же возимо, все туди же. Щоб стол не зачепити, правіше. Ну, 40, трошки скорше їдь. Не хоче він скорше їхати, ладно. 1.30. Тобі справа залишатися з автомобілем супроводу. Ми так і робимо. Тут куди? Тут такі теж різкі поворотик направо. А, тут є порт. І ми через порт зараз проїжджаємо. Чик. По спеціальній полосі. По спеціальній полосі. Оцій. Широкий. Тут широкий вантаж, габарит не влазиться якраз. А тут та машина задня любить пхатися судово. Треба вважати, щоб її не цуцнути. Де вона там? Не бачу її. Ні, та ззаді, а там минулого разу пхалася, ми її трошечки. Так, ну що, ми в порту. Зараз там в кінці наліво і запарковуємося. Я вже знаю той варіант, ми вже тут були.
Той зараз стане, ми його мусимо об'їхати. Так. І туди в кінець запаркуватися. О, ви правильно стає. Показує, що їдь сюди. Ми сюди і їдемо. Тут вже всі чекають орли. Ще чуть-чуть. Все. Розвантажуємо. Підвізка вирівнюється, опускається. Так, має дати, нормальний експішок дали, 739. І рівень що? Пішов на 9. Ну що ж. Розвиваємо тоді що? Різні вантажі. Термінові, крихкі, цінні. Я не знаю який. Тут ще нічого не розвинуто. Може би якийсь тих ліпше? Ну, далекі відстані, наприклад. Непогано. А тут треба 2, так? По 2 очка збирати. А тут по одному. Так що 2 рівня треба проходити і тоді цей. От, нові деталі доступні. Добре. Що тут цікавого? Нічого цікавого. Кузов сіло. Якісь рами, мами. Тобто трейлерів. А до машини. Бампера. О, шасі 6х2 FH4 новий і накладки. Кабіна FH6 доступна. О. І новий движок FH6. Знайти майстерню. Що? Угу. Добре. Отже, рейс ми зробили. Тепер нам треба куди? Дивимося. Тут банк що нам дає щось, не дає щось. 51 тисяча ми можемо взяти на 10 тисяч. Ну то таке, якщо притисне. Зараз наразі що в нас є по персоналу? Є всі потрошки заробляють. Є 5 машин в гаражі, наша теж одна. Всі працюють. Так, показую вам статистику гаража. От. Доходи 464, розходи. Утримання, паливо, виплати водіям. Нормально водії забирають. Прибуток загальний і середньодобовий ось такий. З кредитами, зі всім. Ну, я рахую, що ми йдемо в плюс. Показую, що йдемо в плюс. Значить все добре. Вживані є якісь цікаві. За 80 є, якщо щось нормальне, то за 80. Добре. Шукаємо тоді що? Майстерню. Переносимося. Тут є фотозвіт, а тут є майстерня. По дорозі робимо фотозвіт, розвідку і завершуємо нашу кар'єру аж до наступної рівень 8. Ну це треба зробити 1700 XP, ну це треба 2-3 замовлення робити так, без всяких тих. Добре, їдемо. Фотозвіт, відкриваємо кадрову агенцію, напевно, і. Можемо тут проїхати. Стоп. А, руль так помало в мене крутиться щось. Чи то я так зробив? Чи то та нелінійність так зробила? Але так, цікаво стало. Так, ніякі ми ті не беремо, нам воно без потреби.
Можемо переміститися і тим, звичайно. Ну, але вже заїдемо, ладно. Тут обмежень швидкості нема, залетимо. Ну, пише далі. Залишайтесь між машинами супроводу. Та я вже пустий. Які машини супроводу? Вони вже пусті. Ага. Тут тільки на виїзд, а на заїзд там далі. Так, він так різко не вивертає просто. О, помаленьку. Це, певно, та нелінійність так зробила. Давайте в налаштування. Нелінійність керма і чутливість. Поставимо 10. Перевищення на чутливість керма буде нижчою, коли кермо в центрі та зростатиме з повертанням керма. Зладити кермування під час руху прямо. Та давайте дамо і то на 25. Подивимося, що буде. О. Починає зразу дергатися. Ну. Починає відразу дергатися. Значить, треба дати на 10. Може буде добре. Ну, так, більш-менш. Можна сюди, можна сюди. Можна сюди. Так, майстерня, фотозона. У нас план простий. Вірніше, фотозона, відкриваємо знак питання і майстерня. Поліпшую вантажівочку нашу. Ззаді видно кран в дзеркалі. Да. Фактично на тому мості десь там буде зараз наша фотозона. Десь ми маємо там наліво виїхати. Не туди ми виїхали. Не туди ми виїхали, так? Ми мали їхати на цей. І там того разу, вроді, я теж так мусив розвертатися. Що за наступний поворот? Та машина взагалі рве когті.
Пуста вообще рве кохні. От на тому мості буде фотозона. Все, зараз ми її і оформимо. Десь зліва. От тут показує. Добре, встаємо. Ну що ж, фоторежим відразу нам показує, що міст Кельбранд. Міст Кельбранд. Звідси, напевно, буде краще. Та ну так. Все, відмітились. Мало зафіксувати. Їдемо в майстерню. Вже недалеко. То вже недалечко. Що воно не тормозить? Якийсь корок. Що за корки на дорозі? Мудрі пішли лівим зразу. Теж йдемо лівим, але нам тут куди? На розворот направо. Ага. Ясно. Можете штрафувати. От, покажемо їм. Пропустять чи ні? О, там той пропускає. Молодець. Пропускають водії, коли вклинюєшся. €300 штраф. Не можна на жовтий їхати. Ладно, у нас є лайфхак. 19:55. 19:51. Я так ще думав тормозити чи їхати, но... Так, де ми є? Фотозвіт спрацював. А давайте зробимо так. Тут прямо і ми там. Перелетимо. Чик, чик. Ну, коротше, прямо. Машина там, а нам треба туди. По карті. Прямо вона чуть-чуть лівіше. Прямо тако чуть-чуть лівіше.
Десь тут вроді. Зараз приземлимося десь там. От, зразу ж Iveco відкриємо. CTRL F9. Знайдено салон Iveco. Все, де наша майстерня? І прямо їдемо і буде майстерня. Можна деколи і лайфхаки поробити. Куди назад? Їдемо прямо в майстерню. Так, будеш стояти? Так на всякий случай стає. Ну що ж, дивимося, що можна зробити для нашої ласточки, щоб ще краще їздилися. Капітальний ремонт буде 180 тисяч, тому що йде постійний знос. Рекомендації всього на $58, щось там по мілочах, але знос іде чим далі, тим далі. Що можна? Можна кабіну високу взяти. О, то вже набагато солідніше. Вартує чи ні? Я думаю, наша машинка... Перефарбовані, ага. Ясно, добре, подумаємо. Тут дві осі можна. Добре. Тут моторчик на 460 можна. У нас стоїть на 500. Смисл нам на 460 ставити. З ретардером нема смислу. Фарбувати не будемо. Тут нічого нема. Тут нічого цікавого нема. І тут нічого цікавого нема. Що ми можемо? Того можна було б поміняти? Ні. Рівень 9, потім 12. Коротше, багато аксесуарів нам недоступні. В общем, висновок. Нових деталей. Що за кошик? Де кошик? Та нам нічого не треба, в принципі. Так, нам ж тут нічого не треба. Значить, робимо висновки. Добре. Така наша машинка. В принципі, нас все влаштовує. Висновки по компанії, в принципі, ми вже зробили. Ми вже їх бачили. Тому лишається що? Працювати і працювати. Прибуток за 7 днів ось такий. Все йде вперед. Так що рубрику будемо продовжувати, але вже відео будуть не так часто. Будемо про автобуси, про ще щось знімати. Контенту є багато. Отже, всім дякую, лайк, підписка, коментарчик. Всім пока-пока.